У одному із приватних будинків столиці виявили мертвого чоловіка. Він вже два дні не телефонував і не відповідав на дзвінки своєї старенької матері. Тож вона попросила колишню дружину сина глянути, як він там. Тільки-но жінка зайшла до літньої кухні, побачила на ліжку чоловіка. Той був мертвим. На грудях запеклася кров. Перелякана жінка викликала поліцію. Ті з'ясували, що чоловіка вбили ударом ножа у груди. Вже за кілька годин правоохоронці знайшли і знаряддя вбивства, і того, хто його застосував. У цьому їм неабияк допоміг службовий пес. Розкрити цей злочин допоміг службовий пес, який спочатку довів кінолога до водойми, де жінка в кущах викинула ніж, яким нанесла поранення своєму співмешканцю. А потім пес привів правоохоронців і до самої жінки, як з'ясувалося, останньої співмешканки вбитого. Історія, яку вона розповіла поліцейським, банальна. Люди разом випивали, чоловік став її всіляко ображати та принижувати. От у жінки нерви і здали. Схопила ножа і вдарила його. Опісля прикрила покривалом, вимила та викинула ніж і пішла до знайомих пити далі. А на Херсонщині зібрали чималий врожай. Щоправда, специфічний. Не помідори з кавунами, а марихуану. І мова не про маленькі прозорі пакетики, а цілі сумки й бідони із цим наркотичним зіллям. Правоохоронці вилучили їх під час обшуків у місті Генічес. У вирощуванні та заготівлі рослин наразі підозрюють 8 чоловіків. Всі – місцеві жителі. Всього наркотичний врожай склав 55 кілограм марихуани і 17 кущів канабісу. Також на місцях обшуків були знайдені і набої до вогнепальної зброї. Що найцікавіше, всю цю продукцію, швидше за все, планували збувати на територіях окупованого Криму та Російської Федерації. Експерти вже оцінили вилучений товар. За їхніми словами, на чорному ринку його вартість може складати близько 11 мільйонів гривень. А от на Сумщині поліцейські продемонстрували справжню витримку та професіоналізм. Цього разу кнопка виклику поліції охорони врятувала не майно, а життя людини. Близько 8 години вечора у місті Охтирка неподалік одного з кіосків стався конфлікт. До групи чоловіків підійшов незнайомець і почав чіплятися. Що було далі, послухаймо від правоохоронців. Спочатку між чоловіками виник словесний конфлікт, потім він переріз в бійку. Свідками події стала продавчиня кіоску, яка натиснула кнопку негайного виклику працівників поліції. Вже за 3 хвилини наряд реагування поліції охорони прибув за вказану адресу. На місці виявили невеликий натовп, всі з завмерлими, спантеличеними обличчями. Коли люди розступилися, ось ці двоє поліцейських побачили непритомного чоловіка. У нього був відсутній пульс. Серце не билося. Не роздумуючи, правоохоронці взялися діяти. Один робив потерпілому штучне дихання, інший – непрямий масаж серця. Понад хвилину поліцейські боролися за життя чоловіка і виграли битву. Серце запустилося. Та на цьому історія не завершилась. Передавши постраждало у руки екіпажу швидкої допомоги, правоохоронці кинулись опитувати свідків. Серед них і, звісно ж, продавчиню кіоску. Ось що вона розповіла. Чоловік йшов з роботи, стояв жінка, тільки побалакав, через 20 хвилин жінки дзвонять в реанімацію. Це нормально. У мене вони вчора не брали нічого. Тобто вони йшли з роботи додому. Отримавши опис нападника, поліцейські швиденько розшукали його. Перехожим, яким провокував бійку та вдарив постраждалого, виявився 31-річний місцевий житель. Він раніше вже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за хуліганство, грабежі та опір поліцейським. За ці злочини має судимості. Однак гірке минуле нічого не навчило чоловіка. І зараз він, за словами свідків, веде аморальний спосіб життя, зловживає спиртним та наркотиками, а від його кулаків потерпає вся родина. Після цього злочину йому загрожує до 8 років ув'язнення. Хотіли допомогти людині, бо людське життя – це не купа ж. Ніде його не заробиш. І хотіли просто затримали свого правопорушника, щоб не залишилося все безнаказано. Тому що за такі поступки нас треба відповідати. У постраждалого 38-річного чоловіка лікарі діагностували серйозні забої головного та спинного мозку. Вони і далі роблять все можливе, аби чоловік одужав. Тепер у цих історіях розставити всі крапки над «і» та сказати своє слово має суд. Сподіваюся на його справедливість та на те, що всі винні таки будуть покарані.